В СМТ «Дубове» з розмахом пройшло фінальне змагання між дитячими футбольними командами. Починається фінальні вже фінальна частина змагань, де будуть грати за перше та третє місця. Конкурс отримає приз. А тепер поки що конкурс йде на жонглювання, буде зараз ще на швидкість. Будьте уважні, і буде ще один на точність. Такий конкурс серед діточок. Команда красна, так? Варто зауважити, що як і конкурси, так і турнір націлені не тільки і не стільки на виявлення самої професійної дитячої команди, як на гарне проведення часу і мотивування дітей молодшого віку до занять спортом. Тут є представники команд Ганичі, Калини, ну найбільше Дубове, тому що тут є аж 4 школи, потім є Красна, є Ущорна і є Лопухова. Сприяє гарному проведенню часу і польова кухня. Плов, казані, поливка, салати, безкоштовні напої і навіть конкурс на найкраще приготування шашлику. Все для того, щоб діти не залишились голодними і втомленими. Сказати, що зовсім легко, мабуть, ні, але в цілому команда непогана, тому ми провели, скажімо так, підготовчу роботу. Швидко сьогодні ніяких збоїв не було. У нас є, по-перше, є така, воно все свято проводиться і за підтримки Василя Васильовича Петьовки. Є в нас приватні підприємці, які спонсорували деяку частину тут, різні підприємці дубівські. І навіть є СТРС, один підприємець, який допомагає. Фінал врешті-решт вийшли три команди. Дитяча команда села Лопухів, села Ганичі і команда підлітків села Дубове. Після фази активних змагань підійшла черга і до нагородження призами. Третє місце вибороло село Лопухів, друге – Ганичі, а сьогоднішньою зіркою стала команда Дубове. Бажаю всім командам в цьому турніру, щоб вони теж добивалися першого місця, переможці були всі. І щоб було так кожен рік, проводилося, ну і більше футболу. Змагання традиційно проходять за підтримки народного депутата Василя Петьовки.